На Майдані Незалежності в останню земну дорогу провели Павла Червінського. Павло народився у Рівному. Шкільні роки пройшли на Зарічненщині. Здобув освіту у Рівненському училищі при МВС України. Служив в армії. Мені просто як сином був. Він з моїм сином вчилися в городку разом. Дружили вони, і добре дружили. К нам в гості постійно часто приїжджав, жив у нас. Павло Червінський був будівельником, працював за кордоном. Знайомі кажуть, ця робота давалася йому з легкістю. Раз колись в Москву їздили, я їх брав 16 років, чим їм було. Потім зараз потім в Литву їздили. От він був в Литві останнє час. Йому сказали, ставайся в Литві. Ні, він хотів, він любив Україну, приїхав додому. 29 січня цього року Павло добровільно став на захист країни, хоч і мав проблеми зі здоров'ям. Подивіться на маму. Єдиного сина. Чуєте? Єдиного сина! Скільки вам ще треба цих єдиних синів, щоб пішли в вічність? Скільки? Спершу Павла направили на полігон. Згодом було навчання у Польщі на снайпера. Потім він став штурмовиком. Знаєте, в Біблії, в Святому Писанні є таке місце, де до пророка звернулися, щоб той молився. І коли він підносив руки, то його народ перемагав. 19 серпня цьогоріч Павло загинув на Донеччині, виконуючи бойове завдання. Павлу Червінському назавжди залишилося 37 років. Поховали захисника на кладовищі Нове. Вічна слава та пам'ять герою. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.